Ласкаво просимо. І дякую вам усім за те, що прийшли сьогодні. А також дякую вам усім датчанам і данцям, які з'явилися. Це надзвичайна мить. Для мене велика честь представити дуже особливого гостя. Одного з найвеличніших героїв наших часів. Пан президент Зеленський. Мало з вас, якщо хто-небудь взагалі може зрозуміти брутальну реальність, з якою ви стикаєтесь, відповідальність, яку ви несете на своїх плечах. Мільйони данців та данок слідують вам і допомагають вашим людям із першого дня цієї жахливої війни. І щодня відтоді. І тепер ви стоїте просто тут, на південному Йотланді у Данії. Тож ваше лідерство надихнуло нас усіх, цілий світ. Надзвичайна сила волі, як вас, так і вашого народу. Від імені данського народу. Ми пишаємося приймати вас тут. Ви можете користуватись найглибшою нашою повагою, подякою, пане президент Зеленський. Ви є тим, хто протистоїть злу. Ви – добро. Майже протягом півтора року ви разом з вашими земляками і землячками протистоїте жорстокому та безсоромному агресору. Проти всіх можливих ставок ви вистояли і безупинно захищали свою землю. Ми бачимо в кожних очах українців та українок силу, рішучість не дати агресору перемогти, не піддатися використанню брутальної сили. Ви боретеся не лише за власну країну, але за вільні народи, за чоловіків, жінок та дітей в усьому світі. Ця битва за свободу, демократію, безпечну Європу і справедливий світ – це битва, яку ніхто з нас не може собі дозволити програти. Пане Зеленський, щодня ви і ваші земляки, українці і українки, продемонстрували нам, що таке справжня хоробрість. І за це ми зобов'язані вам усією підтримкою, яку можемо надати. Із самого початку війни Данія відстоювала і стояла на вашому боці. І це стосується всіх данців і данок, тому що ми знаємо, що ваша свобода – це наша свобода. Ми також знаємо, що вам треба ще. І саме тому ми сьогодні оголошуємо, що надамо 19 F-16 винищувачів в Україну. Разом із Нідерландами ми перша країна, яка може зробити серйозне, неухитне, власне, зобов'язання надати винищувачі. І сподіваюся, інші країни слідуватимуть цьому прикладу. Здатність України убезпечити ваші бази є вирішальною. Ми сподіваємось і віримо, що данські винищувачі допоможуть вам захистити ваші небеса, захистити український народ і допомогти Україні повернути собі землі, які по праву вам належать. Я дуже вдячна за надзвичайно широку політичну відданість з боку усіх сторін данського парламенту. Так само і загальну підтримку з боку данського народу. Пане президенте, пане Зеленський, будь ласка, прийміть цей подарунок як ознаку того, що непохитно данці підтримують вас у вашій боротьбі за свободу. Ми на вашому боці, як зараз, так і в майбутньому. І я вам обіцяю, від імені усіх данців і данок, скільки би не тривала ця жахлива війна, Данія не здасться. І цими словами я ще раз із гордістю сьогодні хочу передати слово нашому почесному гостові. Пане президент, пане Зеленський, ласкаво просимо до Данії. Too much hot. Дуже теплі слова, дуже дякую. Я дуже справді вдячний, для мене велика честь бути тут. І хочу подякувати вам та вашій команді. І, звичайно,
вашим дуже сильним людям. Дякую, що ви з нами. Завтра у мене буде можливість звернутися до вас. І у мене буде значно більше часу на це. І, звичайно, я це зроблю із задоволенням від усього серця. І від серця кожного з українців та українок. Ми справді дуже вдячні. Пані прем'єр-міністр, шановна Мете, шановні присутні, шановні журналісти, дорогі наші воїни, які вже тут, і яких я сьогодні бачив тут, в Данії, і всі наші воїни, які в Україні, очікують, коли буде можливість захищати наше небо, коли у нас буде можливість застосувати F-16. Сьогодні день дійсно сильних новин для України, дуже потрібних новин. Мета вже сказала головне. Я дякую за максимальну конкретність нашій домовленості сьогодні, як і завжди. Що називається, вони були без води. Такий точний і такий ясний зміст. Ми говорили, домовились про передачу Данії 19 винищувачів F-16. Це дуже потужна підтримка для нас. Вже починаються тренувальні місії. Ми разом сьогодні спілкувалися з нашими хлопцями, дівчатами, які навчаються і будуть тут працювати з F-16. А потім будуть працювати з F-16 в нашому небі. І я був щасливий почути добрі слова про наших воїнів від колег. Дуже чітку, справедливу похвалу. Вони мотивовані, як і всі ми в Україні. Мотивовані перемагати. І дуже важливий сигнал, який сьогодні прозвучав, що всі будуть робити все, щоб перші літаки була можливість. Як тільки буде можливість їх отримати, ми їх отримаємо. Не хочу більше про це говорити, про якісь дати, але це дуже, дуже важливий сигнал. Я дякую тобі, Мете, і всій твоїй команді, усьому суспільству Данії. Ще раз ми проговорили розширення сьогодні тренувальних місій. Алгоритм для нас зрозумілий, всю інфраструктуру повинні готувати, готуємо, будемо разом працювати з іншими партнерами, щоб цей успіх для українського повітряного щита став ще більшим. Отже, за сьогодні Данія, Нідерланди, така важлива підтримка, така важлива можливість такої кількості літаків, які будуть захищати Україну і наших людей. Це потужна проривна домовленість, я так вважаю. Сьогодні ми обговорили наші можливості на полі бою. Також допомога Данії у цьому одна із найбільш вагомих. Справді вона лідерська. Це і протиповітряна оборона, і артилерія, і снаряди, берегова оборона, леопарди, бронетранспортери, машини для розмінування. Ми працюємо над посиленням наших можливостей не лише на землі, але й на морі. В обороні наших українських портів. Це важливо для глобальної продовольчої безпеки. Дуже важливо, що саме зустрічю в Копенгагені був окреслений формат спільної роботи радників з питань національної безпеки та представників МЗС з формулою миру. Вже не питання, чи буде формула реалізована. Тепер питання виключно у тому, які держави проявлять своє лідерство для конкретних пунктів формули миру. Такий рух до реалізації формули миру бере початок зі стартових політичних перемовин, які були в Хірошимі на полях саміту групи семи, та із зустрічі радників саме тут, в Копенгагені, із конкретної роботи між радниками та дипломатами. Я дякую за вашу допомогу у цьому. Я хочу ще раз підкреслити важливість і чіткість участі Данії в зусиллях для відбудови України після російських ударів. Змістовність Мети вашої роботи, абсолютна конкретність допомоги, зокрема, нашому українському
місто, яке постійно під обстрілами окупанта, місто Миколаїв, це хороший приклад Миколаїв для інших країн, які прагнуть допомоги із відновленням, допомогти з відновленням та захистом нормального життя. Пані прем'єр-міністр особисто відвідувала Миколаїв, ми разом з нею. Так, я знаю, що відгуки про співпрацю між Україною і Данією в питаннях таких важливих для нас, як відбудова, вони виключно позитивні. Дуже важливо, що ми в усіх сферах, в усіх деталях разом працюємо для того, щоб захистити людей і життя, міжнародне право, нашу Європу, вільну, сильну таку, яка дає світу більше свободи. Дуже дякую, Мете. Дякую, Данія. Дякую всім громадянам вашої прекрасної держави. Слава Україні! Дуже дякую, пане президент. А тепер вислухаємо певні запитання. Телеканал 1+1. Пане президенте, ви сьогодні прям посиділи за штурвалом цього літака. Я знаю, що наші пілоти, які тут перебувають, вони ще не мали такої можливості. Як воно вам? І чи не вважаєте ви, що це от рішення зараз Данії, Нідерландів, можливо, підштовхне інші країни легше приймати якісь рішення? І на які рішення ви сподіваєтеся? Тобто, які типи зброї зараз Україні дуже необхідні? І якщо можна до вас, пані прем'єр-міністерко, ця дискусія стосовно цих літаків тривала дуже-дуже довго. Чи потрібно було вам, і наскільки потрібно було вам переконувати своїх виборців, чому потрібно Україні надати ці літаки, чому ця підтримка Україні потрібна? Чому ви не боїтеся, а інші бояться? О, я? Добре. Дякую, Мат. У нас є... Ми вдячні партнерам за їх допомогу, і дійсно у нас є кілька коаліцій дуже важливих. Вони не просто нам всім давались, але те, що є результат, це факт. У нас була об'єднана коаліція протиповітряної оборони, включаючи Петріоти. Так, їх ще недостатньо, але у нас велика кількість різної ППО. І включаючи Данію, які нам надавали різні типи різного рівня, але всі так потрібні. І дійсно за цей рік ми об'єднали багато країн. Недостатньо ППО, ми це з вами розуміємо і весь світ усвідомлює, це факт, тому що якщо було б достатньо, ну не прилітало б. Або прилітало б, але не вбивало б людей. Ось і відповідь. Коли достатньо? Коли всі будуть живі? Принаймні зменшити ці ризики в цьому році. Ми будемо намагатись пришвидшити ці процеси. Ми працюємо з країнами, потужно працюємо і дуже складно. Дуже складно. Сьогодні ми вийшли на рівень, коли, наприклад, NASAMSI, IRIS-T, ми збільшили кількість. Я вдячний всім партнерам за це. Але дійсно не просто з Петріотом, і хоча ми повинні бути абсолютно transparency. Відкриті, що на сьогодні це найпотужніша система, яка не дозволяє вбити наших людей будь-якою ракетою російського ворога. Тому зупинити цей терор – це потужніше пропрацювати з цією коаліцією. Друга, дійсно, у нас, що стосується сучасних броньованої техніки, я так важливо зберігати наших хлопців, тут вже не цивільне населення, а на полі бою цієї техніки дійсно не вистачає. Третя історія, над чим ми працюємо, вдячні країнам ЄС і Сполученим Штатам, це артилерійські снаряди, завжди буде мало. Це зрозуміло, що перевага на полі бою щодо кількості артилерійського снаряду у Росії велика. В рази. Це факт. Але ми боремось. Я впевнений, що ми зможемо подолати і цей дефіцит. Ну, я вже ж дійсно ще раз, це проривний день. Данія, Нідерланди. Це перші ластівки.
Але я вважаю, що цей сигнал, ви кажете, чому? Ну, тому що різні є причини. У когось це політика, у когось всередині держави суспільство не зовсім підтримує. Я вдячний, що тут і команда під керівництвом прем'єра, і суспільство всі об'єднані в цій підтримці. І це дуже важливо. І думаю, що найважливіше, що сьогодні сталося, сьогодні саме тут, що це буде великий поштовх на ті держави, які сумнівались до цього, надавати нам джетс, літаки або ні. Перш за все, хочу подякувати за ваші запитання і мушу визнати, як прем'єр-міністерка Данії, є стільки всього, чим я пишаюся, коли ми говоримо про Данію та про населення Данії, але один з цих пунктів, чим я, напевно, найбільше пишаюся в ці роки, що у нас ніколи не було навіть необхідності для нас, як уряду, переконувати данців та данок про нашу підтримку Україні. Данці повністю відстоюють на стороні України. І так було із самого початку. Ми знаємо, що ви зараз у боротьбі, і це навіть зараз більше, ніж півтора року тому. І з першого ж дня данці повністю відстоювали ваші інтереси. І всі сигнали, які ми отримали як уряд, що так буде завжди у майбутньому. Скільки треба, ми будемо на вашому боці. І також те, що я справді очікую, коли ви тут з вашою командою відвідуєте Данію, я хочу вам показати, пане президенте та народові України, що це не лише рішення, прийняте політиками та політикинями в Данії, це рішення населення, усіх данців і данок, які з вами на вашому боці. І ми вам це вам продемонструємо в найближчі години. Лоремайл, ТВ2, Данія. Ми би хотіли отримати більше інформації про те, коли F-16 будуть доставлені в Україну. І також, можливо, ще важливе запитання. Чи є які-небудь умови, пов'язані із цією доставкою? Наприклад, їх не можна використовувати, щоб нападати на територію Росії. І якщо це так, пане президент, ви вважаєте, що такі умови є обґрунтованими? Дякую. Що ж, перш за все, коли ми прийняли рішення надати ці літаки та навчити, розпочати навчання, і ми це бачили сьогодні, більше 70 людей з України зараз тут, саме тут, де тренуються і готуються до навчання, це рішення щодо оборони України. Тож метою цієї доставки є саме захист України, цілої країни, держави. Щодо конкретних запитань, коли ми плануємо доставити літаки, ми зараз продовжуємо процес скринінгу, навчання також невдовзі розпочнеться, тож сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків залишать землю Данії, попрямують до України, близько 6 з них. І сподіваюся, наступного року ще 8 літаків також попрямують з Данії до України, а ще за рік ще 5. Тож ми це зробимо якомога швидше. Нам потрібні всі можливі технічні деталі, всі навички, щоб підготуватися якнайкраще, і тоді ми будемо готові. Я гадаю, Метеноз усе продати. Та й все. Гадаю, що коли всі вже будуть готові, ми їх отримаємо. Основне, що це рішення вже прийняте. У нас є дуже конкретне рішення із дуже конкретною кількістю. Але щодо дат, обидві сторони повинні важко працювати. Не лише тут навчатися, але також нашим хлопцям і дівчатам треба навчати наших пілотів і відправляти їх сюди. Інженерів, пілотів, перекладачів. І це значна робота, так само інфраструктурна робота в Україні. Тож наша місія – обов'язково підготуватися, звісно, і з колегами, які мають певний досвід у цьому. Звісно, ми працюватимемо разом. У будь-якому випадку, зараз це залежить від нашої єдності. Умови. Умови щодо Росії? Ми про це не говорили. Справді. Для нас головне – це деокупувати, звільнити наші території. Це, принаймні, зараз наша конкретна місія – захиститися, себе. Але також
питання не лише щодо контрнаступу. Ви знаєте, що частина протиповітряної оборони систем для нас також є основною метою, щоб захистити наші будинки, наших людей, наших солдатів, наших воїнів. Є дефіцит. І ми не можемо забезпечити, втрачати таких героїв. Тому наша основна мета. Ми ж не росіяни. Нам потрібна українська земля. Телеканал «Інтер». У мене запитання до обох, і до пана президента, і до пані прем'єр-міністерки. Останніми днями все більше заяв і коментарів звучить про те, що в обмін на мир, в обмін на членство НАТО Україні доведеться віддати частину своєї території. Як ви ставитеся до цих заяв і як коментуєте? Чи дійсно це такий тиск Заходу через те, що війна триває так довго? Дякую. Я можу дуже чітко відповісти. Запитання щодо майбутнього України належить саме українцям. І ми це казали із самого початку. Це вирішувати Україні. Коли саме, як і це стосуватиметься і Данії. Ми будемо підтримувати вас, скільки на це потрібно часу. Але питання в тому, коли ви будете готові сісти за перемовини. Це має рішення приймати виключно Україна. Обмін території? Готові обміняти Білград на наше членство в НАТО. Дякую. Національна телевізійна компанія. Пане Зеленський, поки ви чекали на прийняття такого рішення та передачу важкого озброєння, а також винищувачів, Росія готувалася, копала окопи і також мінувала землі. Як ви думаєте, за цей час очікування була можливість, було відкрите вікно для контрнаступу, щоб він вже скінчився? І чи побоюєтесь ви, що ті самі країни, які змусили вас чекати, також змусять вас піти на якусь домовленість із Росією щодо, наприклад, обміну землею? Дякую за запитання. Знаєте, у вас дуже складне запитання. Чому? Тому що ми, наші військові, не робили потужних контрнаступальних дій раніше, тому що, ну, чесно, не було з чим. А якщо у вас є дефіцит броньованої техніки, дефіцит танків, то все дуже просто. Ви просто втратите людей. Можете загинути тисячі людей. Ви пройдете 1, 2, 3, 5 кілометрів, але ви втратите тисячі людей, які просто загинуть, але ви у вас не буде, ви не досягнете тієї цілі, яка єдина, яка нам всім потрібна, це деокупація, повна деокупація всієї нашої території. Ось і все, ми чекали, поки у нас будуть потужності. Цей час, так воно і є, Російська Федерація мінувала, робила укріплення, це зрозуміло, багато яких укріплень вони зробили ще 8 років тому, я вам скажу відверто, починаючи з 14, 15, 16 років, вони все це робили, на Донбасі вони це робили, після того, як окупували частину нашого Донбасу. Це дуже складно, складний процес, ну, ми, не втрачаючи нашої мотивації, йдемо вперед. Я не можу сьогодні критикувати наших партнерів, тому що я сьогодні, як і кожен українець, отримує підтримку від наших партнерів. І тому я можу сьогодні бути за таку підтримку тільки вдячним. Все. Thank you so much. Дуже дякую вам усім за те, що сьогодні приєдналися до нас сьогодні. Це вже завершення прес-конференції. Дякую.